Всего вам хорошего. Храни вас Господь. Раніше ніхто з них навіть і гадки не мав, як це одного дня стати біженцем. Я з міста Слов'янська. 19 чоловік погибло за время війни. З 24 жилля. І чоловік 80 і більше ранено. Тисячі українців змушені помістити своє життя в одну дорожню сумку і втікати з дому у невідомість. Люди з дітьми, домашніми тваринами та старенькими рідними долають дорогу під обстрілами, аби вберегти найцінніше – життя. Лінія фронту. Бомбять. Постійно бомбять. Аби евакуюватися і знайти тимчасовий прихисток, слід мати інформацію. Втім, у населених пунктах на лінії вогню інформацію здебільшого приносять вони. Волонтери працюють над тим, аби допомогти українцям. Роман своїм бусом вивозить стареньких і немічних людей. Обращаються на гарячу лінію. Тобто вони вже дзвонять, вже не ми дзвонимо їх уговаривати, а вони дзвонять і просять, щоб забрати. Сейчас очень сильно пошел Бахмут, прилетает каждый день. Там небезопасно сейчас находиться. Это окрестности Константиновки, Славянска, Краматорска. Евакуація цивільних з Донеччини триває від початку повномасштабного вторгнення, але днями в уряді заявили, вона має стати обов'язковою. І люди, якщо відмовляються евакуватися, вони ж повинні перед державою відзвітувати, що вони точно типу залишаються тут, і це їхнє особисте прохання. Ми за руки їх не заламуємо і в машини не забираємо. В будь-якому разі ми все одно все робимо так, щоб люди самі ухвалювали рішення. То ясно, що люди розуміють, що ну тут буде не переливки, і зараз буде активна фаза бойових дій. Серпень, вересень, жовтень, листопад, найгарячіші точки. Вони самі це розуміють, тому що не буде газу, світла, там води, з водою проблеми в багатьох містах. Евакуаційний поїзд щодня відправляється з Покровська, слідує за маршрутом Дніпро-Кропивницький-Львів. Люди з абсолютно різних куточків Донеччини, здебільшого з прифронтових населених пунктів. На сьогодні влада області задекларувала, вже вдалося евакуювати понад 300 тисяч осіб. Вікторія і півторарічна Марійка їдуть з Бахмута до родичів в Одесу. Трималися до останнього, втім Бахмут нині місто, яке рашисти поливають вогнем щодня тільки більше. Так як вона маленька, вона ще не особо розуміє. Це ми, скоріше, більше, щоб вона не пугалась ніде, нічого. І підвальна життя сказується, що вона заболіла. І... Ну, маленький ребенок. А в підвалі часто приходилось? Кожну ніч ночувала. Зараз весь город так. Інспекторським складом головного управління було організовано чергування на залізничному вокзалі міста Покровськ. З міста Покровськ, залізничного вокзалу, прямують евакуаційні потяги до міста Львова та до міста Кропивницьке. Кожен день з залізничного вокзалу виїжджає понад 500 осіб. Влада обіцяє, усі переселенці матимуть дах над головою. Одразу по прибуттю евакуйовані зможуть оформити грошову допомогу. 3000 гривень на дитину і 2000 на дорослого. Ця допомога може бути щомісячною. Держава гарантує психологічний та соціальний супровід. У планах евакуювати з Донеччини щонайменше 200 тисяч дорослих і 50 тисяч дітей. Це вже вторая у нас евакуація. Вони в Польщу їздили, 2 місяці побули там, повернулися. Ой, тяжело. Все чужое, все не свое. Плюс тут бабушки, дедушки. Муж остался здесь, в Украине. Конечно, вернемся. По-другому быть не может. З Донеччини Ігор Левенок, Сергій Дубінін, Ігор Щепет, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».